Президент відповів на петицію щодо заборони вручати повістки в громадських місцях. Її підтримали понад 25 тисяч громадян. Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру Денису Шмигалю вивчити це питання. Глава держави також зазначив, що в країні воєнний стан і оголошено загальну мобілізацію. І що захищати цілісність, незалежність своєї держави – це прямий обов'язок громадян, прямий обов'язок кожного, зазначив автор петиції. Просить главу держави набирати резерви охочих, заборонити вручати повістки скрізь, окрім військкоматів. Ну, ти подивись зовсім собі. Здурів.